Всім вітання. Сьогодні отримав я посилочку. І одна з моделей, яка там була, це УАЗ-969М від ДД Агостіні з журнальної серії ретроавток. Угорська журнальна серія. Вона запакована в такій упаковці, блістер. Тут на різних мовах, якась чеська, угорська і польська, здається. Є написи у цю модельку. Тут пише УАЗ-969М від магазину «Радіатор». Ось в мене є ще декілька УАЗів, так що потім порівняємо, подивимося, яка краще, як зроблена. Зараз ми розпакуємо і подивимось. Ось така в нас машинка. Я нагадаю, коротко, хто не знає, УАЗ-969 – це повнопривідний автомобіль, який випускався на Луцькому автомобільному заводі з 1979 по 1992 рік, як модифікація УАЗу 969А. Ось такий 969 УАЗ. Це його поновили, зробили модифікацію і випустили ось цю машинку. Від попередника він відрізняється просто оновленим дизайном, як всередині салону, так і кузова зверху. І ходовими властивостями покращеними. Станом на 1989 рік з конвеєра зійшло 126 893 автомобілі. Чому я придбав цей автомобіль, хоча в мене вже є такий з автолегенд жовтий? Тому що я колись багато років назад працював, їздив на такому автомобілі в моїй організації. Тому я захотів, саме такий колір був у нього, і я захотів таку волинянку собі придбати. Так, зроблена вона непогано, колір зелений такий, як кажуть, військовий. Так, давайте глянемо спереду, почнемо. Фари передні окремою деталькою. Підфарники, також окрема деталька, але, правда, не розділені. Тут має бути половинка білий габарит і повповорот. Вони тут суцільні до червоного кольору. Номерний знак просто профарбований, вилитий разом з бампером. На крилах мають бути повторювачі поворотів. Тут їх нема, а тільки профарбовані. Стоїть помаранчева крапочка, така, буцім, це поворотник. Але його нема. Так, щітки лобового скла вилиті разом зі склом, просто профарбовані чорним кольором. Окремо деталька дзеркала бокового огляду з боку водія. Так, салон чорного кольору. Підніжка, окрема деталька для зручності сідання в кабіну, ось така підніжка, бо тут би дуже було високо задирати ногу. Це я вже знаю по своєму досвіду сам. Так, ззаду запасне колесо окремою деталькою, стопи окремі детальки. Так, задній хід і відбивачі просто профарбовані, вони вилиті разом з кузовом. Так, глянемо знизу. Пише УАЗ-969М Made in PRC. Це Китай, масштаб 1:43. І все, більше нічого. Тут імітація
Баку, заднє міст, імітація, глушник, газовідна система. І все, тут піддон такий. Двигун закритий піддоном знизу. Тут торсіони. Велинянці амортизаторів. Ні, нічого нема, в неї торсіони стоять, виконують цю роль. Ось така гарна, ніяких недоліків я не бачу. Як для журнальної серії досить гарно зроблено. Тут хіба що така щілина. Щілина тут між капотом. Видно, але то нічого може бути. Так, як я вже казав, в мене є УАЗ 969. Ось такий, є ось такий самий 969М. Автоелегенці обидві. І ще був автоелегент 967. В мене є дві, одна стентова, одна без. І автомобіль на службі в нас була ось така ЛА-24-3 тягач контейнерів на аеродромах. Тягав возики з багажом. Ось така ще. Давайте подивимося з автолегенд наших. Вийшло, вони ідентичні. Що та, тільки колір у них відрізняється, і тут напис на номерному знакові ЛУАЗ, а тут якийсь угорський номер, а тому що це з угорської серії ретроавток, а все решта ідентичне. І тут автолегенд профарбовані білим кольором підфарники, а тут ні. Решта все таке саме. Зато в цього тягача контейнерних візків повторювачі поворотів на крилах є. Вони вилеті разом з крилами і профарбовані. Тут більш точніше зроблено, а на цих нема, тільки профарбовано. Ззаду таке саме все. Вони ідентичні, що там, що там. Тут, а на цих пише Де Агостіні, а тут нема. Це 69-та. Знизу така самісінька. Нічим не відрізняється. Тільки написом Волинь пише. Волинянка. УАЗ 969. Оце військова амфібія. У мене є така одна без стенда, щоб було краще салон видно. Це вони всі на одній базі зроблені, двигуни однакові. Тільки чим пізніша модель, тим краще двигун і потужніше. Ось така машинка. Гарно зроблені. Мені дуже подобається, тим більше, що наші рідні українські машини. Ось так. Зараз подивимось ближче.
Що ж, дякую за увагу. Сьогодні ми розглядали ВЛАД-969М. До нових зустрічей!